Привет. Я те же саме шукаю вже тут півдня. Кажу, теж шукаю вже півдня. Не чую. Чуєте мене? Я ж до вас звертаюся. Так ви? Сережки шукаєте? Які? Такі. Сережки шукаєш, так? Да? Так. Я зрозумів. Тільки що чувак шукав ключі. Ні, тут теж. Не бачили? Ні. Ми тільки прийшли, ми вас ви теж не бачили? Ні. Ой, як тебе звати? Ви такі брови прикольні. Дякую. Знаю? Кажи. Да. Коротше, я буду курити голову, босу. Молодше. То ти так сережки шукала, що аж типу... Та мене мама в'язана. Я вже скільки гублю. Нічого собі. То тобі не жалко так сережок? А чого, ти думаєш, що ти їх згубила прямо під піньком? Та десь тут воно біло, я просто пам'ятаю, що я клянуся, що туди зв'язано. Ну там таке обрудемося, що там вийдемо. Треба щось типу корінити, може, ні? Ні, дякую. Ми таким не займаємося, ми атлетистки. Атлетистки? Так. Да. Типу атлетизм цим займається, так? Да? Чим? Ну купаю, типу, під деревом, типу, блін, цей сережки. Ти ж не біля дорожки купала, а біля самого дерева. Ну так ми тако бігали. Отако бігали? Так. Да. Ідемо, прийдемося туди і будемо йти, чи ти стоїш. Вона чесно, у мене пара. А яка, де ти вчишся? Під коледж. Під коледж? Так, підколедж. Почекай. Де такі найки взяла? Я можу сказати, де чувак ключі шукав. Ну, от, дивіться, от, бачите, розривий скіньок. Теж ключі, каже, шукав. Тільки що, буквально перед вами. Все йде нарито? Що, не треба ніякий джойнт? Ми таким не займаємося. Якщо ви можете продавати спортивні питання, то ви теж десь не питаємо. Спортивне питання теж є. Яке? Та яке хочеш, любе. Бляха, я в таких би найкосах, коротше, не пішов би. В такі болота. З-під коледжу вийшов. А? Чого ви тут не цей, не хочете поспілкуватися? Ти що? Я ж хочу познайомитись.